за останній рік. От ми побачили дійсно нарощування військової присутності вздовж кордону, там 100 тисяч чи там скільки вони зібрали контингент. Ми бачили, Росія посилила також свою присутність у Чорноморському регіоні з потенційно дійсно негативними наслідками, навіть небезпечними для міжнародної навігації. Чи ви відчуваєте, що є реальна імовірність повноцінної війни з Росією? Бажаю, може бути. Так і є. Мені здається, що 14-й рік це був таким, на жаль, що так звучить, але кроком вперед в цьому питанні з боку Росії і потім, слава Богу, завдяки українцям, кроком назад. Да? Їх було зупинено. Хоча сказати, що через погрози, що Україна вступить в НАТО, в Євросоюз, ні. В 14-му році я не пам'ятаю великих погроз, що Україна вступить в НАТО. Я такого не пам'ятаю. Але це вибір, тим не менш, це вибір України. Особистий геополітичний вибір кожного українця. Але про це окремо. Тому потенціал в цій темі є. Вважаю, що це буде найбільша помилка. В принципі, помилка саме Російської Федерації. Вважаю, що після цього ніколи не буде існувати сусідство Росії, України, Білорусі. І якщо буде ескалація, потужна ескалація з боку Росії, чому Білорусі, тому що там на території вже, ми розуміємо, є присутність Росії, я вважаю, що світ вже змінився, тому це найстрашніше, що може бути. Це найстрашніше, що я як людина, як громадянин, як українець можу уявити собі.